змозі ставати спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі розповів про контрнаступ ЗСУ. Він наголосив, що ситуація розвивається згідно з планом, ініціатива у руках ЗСУ. Про це йдеться у повідомленні Валерія Залужного в соцмережах. Головнокомандувач ЗСУ повідомив про розмову з генералом Марком Міллі. Йшлося про наступальні дії ЗСУ та ситуацію на фронті. З генералом Міллі також обговорили актуальні потреби Збройних сил в озброєнні та боєприпасах задля продовження визволення української території від російських окупантів, повідомив Залужний. Також головнокомандувач подякував США за підтримку та привітав американський народ з Днем Незалежності. Розмова вчергове відбулася без Єрмака та помічників на одинці. Залужний більше ні з ким не ділиться своїми планами та стратегіями, окрім перевірених генералів. В той же час, за даними телеграм-каналів та волонтерки Леся Поруцька-Сакович, місяць тому у Залужного відбулася доволі жорстка розмова із Єрмаком, далі мовою оригіналу. Єрмак ходив до Залужного, аби хоче щось довідатися про наступ та хто його напослав. Це було видно з того, який він розлючений, вискочив з кабінету, де була розмова на підвищених тонах. То ці агенти ФСБ придумали інше. Данілов сказав, що наступ почнеться тільки тоді, коли президент затвердить план наступу. Такої воно це, аби все залежить тільки від нього найвеличнішого. Щоб не псувати собі рейтинги, він давно не згадує прізвища головнокомандувача ЗСУ. У текстах своїх промов він згадує його як главком з маленької букви, без військового звання і прізвища. Зате прізвище Сирсько завжди присутнє в його текстах з великої букви, військове звання, посада. Такий піар Сирсько відбувається з подачі Єрмака, щоб принизити роль Валерія Залужного в успішно проведених військових операціях. Не згадується ім'я Залужного і в марафоні. Вже дійшло до того, що російські пропагандисти почали розганяти брехню, що Залужний загинув, і тільки тоді його згадали в п'ячці, яка тепер стала жовтим болотом Єрмака з великою кількістю ботів. Я не дивлюся марафону, тому що не знаю, чи говорилося про це там. Через свою агентуру Путін хоче стримати наступ ЗСУ і посадити за стіл переговорів на своїх умовах. Так не вийде, Залужний все бачить і розуміє. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!